Пісня, вона чому зараз іменно ця пісня вибрана? Вона зараз дуже популярна, це перше. А по-друге, що вона проходить через історію нашої держави, тому що пісня написана в 1914 році. Написав її Степан Чернецький, і вона використовувалася січовими стрільцями. І бачите, до сьогодення вона дійшла вже до нашого покоління. І я думаю, що вона буде жити і в майбутньому покоління.